не готувалися вночі з приводу тих подій, які відбулися. На жаль, у нас за 5 років всі з війною звиклися, і чомусь, як завжди, очікуване виявляється неочікуваним. Тобто відбулася пряма агресія Російської Федерації, і ми, як громадянське суспільство, реагуємо відповідно. Це наша країна, і нам потрібно утримувати. Це наша країна, і нам потрібно утримувати кордони. І нарешті потрібно мобілізувати всі сили. Нам потрібно підтримати хлопців, які зараз перебувають в полоні. Вони повинні відчувати всю підтримку України. Що ми з ними, що ми поряд. Учасники засідання обмінювались координатами. Дані записували на аркуш, який пустили залом. Вирішували, хто за який напрямок відповідатиме і як краще розставляти пріоритети. Наше завдання – відновити, підняти цю інформацію, дізнатись, як ці всі установи будуть функціонувати і чим ми зможемо їх допомогти. Відновити контакти з АТП, транспортними службами, відновити контакти з шпиталями, лікарнями. В них також є план роботи у випадку певних надзвичайних ситуацій. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.